В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей. Профілактичні щеплення від ряду захворювань рятують життя. В Ізмаїлі проходили матчові зустрічі з боксу, присвячені пам'яті майстра спорту міжнародного класу Геннадія Румянцева. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 жовтня орієнтовно такі: 288 630 осіб особового складу, 4965 танків, 9385 одиниць бойових броньованих машин, 6910 артилерійських систем, 814 реактивних систем залпового вогню, 547 засобів протиповітряної оборони, 318 літаків, 317 гелікоптерів, 5280 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1531 крилата ракета, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9271 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 981 одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Ізмаїльський державний гуманітарний університет знову відкрив свої двері для абітурієнтів. Ті, хто не встиг вступити до навчального закладу під час основного набору, можуть зробити це в ході додаткового. Подробиці дивіться у репортажі. Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для абітурієнтів. У навчальному закладі стартував другий етап вступної кампанії. Тож ті, хто не встиг вступити під час основної сесії, може зробити це в ході додаткової. В цьому році багато абітурієнтів обрали саме наш університет. І значна частина здобувачів вищої освіти, яка вже навчається на другому курсі, для того, щоб бути більш конкурентноздатними, обирають додатково ще одну чи дві спеціальності. Про специфіку та переваги навчання в університеті присутнім розповів керівник профорієнтаційного напрямку Іван Татаринов. Ті, хто вступають до університету, забезпечуються гуртожитком, якісним і цікавим навчанням, дуже цікаве студентське життя. Є можливість брати участь у міжнародних наукових конференціях, у наукових проєктах, долучатися вже до практичної роботи і навіть ще до завершення навчання працевлаштуватися за спеціальністю. Додатковий набір до навчального закладу розпочався 16 жовтня і завершиться 6 листопада. Студенти, які вже вступили в ході основної сесії та навчаються на денній формі під час додаткової, можуть обрати собі ще одну спеціальність та в подальшому отримати другий диплом. У нас діє така програма лояльності, за якою, якщо людина вступає на ще одну освітню програму, то їй буде знижка по оплаті контракту. Таким чином у вас буде можливість дешевше, якісніше і простіше отримати ще додатковий диплом. Для отримання другої спеціальності вам треба буде закрити тільки профільні дисципліни. Дисципліни загального блоку, такі як психологія, педагогіка, громадська освіта і так далі, ви і так здаєте протягом одного курсу. І у вас залишається тільки невеликий об'єм дисциплін, які ви здаєте, і таким чином ще додатково отримуєте ще одну спеціальність. З умовами та особливостями вступу майбутніх абітурієнтів ознайомила відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Сараєва. Вона підкреслила, перш ніж подавати документи, необхідно створити електронний кабінет вступника. Необхідною умовою для вступу до Ізмаїльського державного гуманітарного університету залишається створення електронного кабінету.
Його ви можете створити як сидячи в себе вдома, так і у нас за допомогою спеціалістів, які вам допоможуть. Це буде в кабінеті 101 або в кабінеті 102. Адреса: вулиця Репіна, 12. Додатковий набір оголошується на денну та заочну форми навчання і проходить за спрощеною програмою. На деякі спеціальності можна вступити навіть без зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту. Є такі спеціальності, на які ви можете вступити без результатів ЗНО. І це такі: дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, математика, інформатика, природничі науки, біологія та здоров'я людини. А також є спеціальність 017 фізична культура і спорт, тренерсько-викладацька діяльність. Склавши творчий конкурс, ви можете також вступити на цю спеціальність. За більш детальну інформацію звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Репіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Телефони для довідок: 048 41 9 76 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині прикордонники затримали іноземця, який займався незаконним переправленням осіб через державний кордон. Житель Донецької області скористувався послугами телеграм-каналу. Спочатку його відвезли з Одеси до Ізмаїла, а вже безпосередньо до державного кордону підвозив на своєму легковику 46-річний громадянин Молдови. Чоловіків затримали прикордонники неподалік села Котловина Ізмаїльського району. Попередньо встановлено, що клієнт за послуги мав сплатити організаторам 3,5 тисячі доларів США. Відносно громадянина України складено протокол про адміністративне правопорушення, передбаченого статтею 204.1 КУПАП. Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання осіб через державний кордон. Щодо заповзятого громадянина Молдови вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, а дотримання календаря щеплень відіграє в цьому ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація – чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їхніх наслідків. Докладніше розкаже наш кореспондент. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, дотримання календаря щеплення, що відіграє ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація – чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їхніх наслідків. Мінімум, який можуть зробити українці, щоб зменшити навантаження на наших лікарів – зробити щеплення. На сегодняшний день, в связи с тем, что за последние годы уровень охвата профилактическими прививками населения в Украине снизился и не достигает определенного уровня, а этот уровень должен быть 95%, подлежащее население должно быть привито против обязательных инфекций на 95%. За последние годы охват составлял от 70 до 80%. И накопилась такая прослойка населения, которая не защищена от очень таких опасных инфекций, как дифтерия, столбняк, корь, краснуха, эпидпаротит, полиомиелит. Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом. Уже ми реєструємо вспышки кори. В этом году, в начале года, были зарегистрированы вспышки кори в Ровненской области Украины. В прошлом году, в конце 2021 года и в начале 2022 года, были зарегистрированы вспышки полиомиелита в западных областях Украины. В этом году мы регистрируем случаи столбняка у населения, поэтому необходимо все-таки помнить о том, что такие заболевания можно предупредить только используя вакцину, планові прививки. Щороку вакцинація рятує 2-3 мільйона людей в усьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає 1,5 мільйона летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Але не всі згодні зробити профілактичні щеплення. Населення не завжди соглашається на прививки, тим самим підвергає і себе, і своїх дітей опасності заразитися і отримати ускладнення, а навіть і підвергає життя своїх дітей.
Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в країні. В цьому році начата підготовлена робота і зараз проводиться активна, так сказати, наздоганяюча кампанія проти таких інфекцій, як корь, епідпаротит і краснуха. На сьогоднішній день існує опасність виникнення вспышек корі, учитывая, что сейчас дети пошли в организованные коллективы, в школы, в садики, с расчетом того, что есть сейчас вакцина в достаточном количестве, выделена хорошая вакцина против кори, краснухи и эпидпаротита, производства Нидерланды, необходимо в ближайшее время, и так стоит такая цель, чтобы в ближайшее время привить большое количество детей, тех, которые не прививались ранее по каким-то причинам планово против кори, краснухи и эпидпаротита. І з тим, щоб створити імунітет у населення. Вакцинація є невід'ємним правом людини на здоровий і повноцінне життя та найефективнішою зброєю у подоланні інфекційних хвороб. На сьогоднішній день потрібно тримати зв'язь зі своїми сімейними врачами і не відмовитися від тих прививок, які вам пропонуються, які маються в наличии вакцини. Пользуйтесь можливістю прививати своїх дітей, прививайтесь самі. Пользуйтесь случаем, что вакцины бесплатные на сегодняшний день и очень эффективные. Хочется лишний раз сказать, что те маленькие реакции, которые возможны, побочные, так сказать, реакции после применения вакцин, такие как покраснение, припухлость в месте введения вакцины, такие как повышение кратковременное, повышение температуры тела, никак не умаляют значение проводимых прививок. Крім того, спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони території та на видах транспорту проводили моніторингові візити у заклади охорони здоров'я Ізмаїльського району задля перевірки умов зберігання та транспортування вакцин. Хочеться відмітити, що в лечебно-профілактичних учреждениях, які займаються проведенням вакцинации населения. Созданы все необходимые условия для того, чтобы вакцина хранилась и использовалась правильно. Есть холодильники для хранения, которые подключены к генераторам на случай отключения электроэнергии. Есть в достаточном количестве сумки-холодильники для транспортировки при необходимости. Есть термоэлементы замороженные. Просроченных вакцин не выявлено. Вакцины хранятся правильно. Контроль температурного режима проводится двукратно, как этого требует, двукратно в день, как этого требуют действующие приказы. Вакцина хранится в соответствии с требованиями приказа. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. В Ізмаїльському палаці спорту 14 жовтня відбулись матчеві зустрічі з боксу, присвячені Дню пам'яті майстра спорту міжнародного класу, заслуженого тренера України Геннадія Румянцева. Про результати змагань дивіться далі. В Ізмаїльському палаці спорту 14 жовтня відбулись матчеві зустрічі з боксу, присвячені пам'яті майстра спорту міжнародного класу, заслуженого тренера України Геннадія Румянцева. Учасниками змагань стали вихованці Ізмаїльської ДЮСШ, клубів боксу Румянцева, Гладіатор, Дунаєць, Зграя, а також Ренійської ДЮСШ та Одеського клубу боксу Лівша. В залі боксу палацу спорту проходять матчеві зустрічі з боксу серед трьох вікових категоріях, починаючи з 8 років. В урочистому відкритті турніру взяли участь заступник міського голови Сергій Лузанов, виконуючий обов'язки очільника відділу фізичної культури та спорту Володимир Алексєєв, тренер з боксу Луна Румянцева, а також представники тренерської та суддівської колегії. Відділ фізичної культури активно відгукнувся на запрошення зробити такий турнір, який присвячений пам'яті нашого відомого тренера, спортсмена міста Ізмаїла, і допоміг також з нагородженнями матеріалами та організаційними моментами. Тобто ми вважаємо, що цей турнір треба продовжити, як і ті інші, які проводяться в місті Ізмаїлі. Учасники змагань продемонстрували гідний рівень підготовки та порадували вболівальників видовищними двобоями. Бігай, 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 бігай
За результатами змагань перші місця здобули Михайло Сіваченко, Олександр Чеботар, Михайло Курзейонок, Олександр Літинський, Максим Вакуленко, Ангеліна Румянцева, Парвін Алієв. Найкращим боксером у молодшій категорії став Михайло Сіваченко, клуб боксу Румянцева. У старшій – Вусал Ізмаїлов, клуб боксу Лівша. Нагороду за волю до перемоги отримав Денис Носель, клуб боксу Гладіатор. Крім цього, на честь пам'яті відомого тренера Ангеліна Румянцева вручила грошові нагороди найкращим спортсменам. Їх одержали Павло Давиденко, Давид Маргаза, Максим Савчук, Михайло Попенко, Давид Чебонідзе. Відзначимо, майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України Геннадій Румянцев за час своєї спортивної кар'єри провів 257 боїв. У 230 переміг здебільшого нокаутом. З 1993 року перейшов на тренерську роботу. Серед його вихованців – майстер спорту з боксу міжнародного класу, 8 майстрів спорту, чемпіон України серед професіоналів та велика кількість кандидатів у майстри спорту. Сьогодні тренерську роботу підхопили його учні – майстри спорту з боксу Луна Румянцева та Степан Чеботар, а також майстер спорту з боксу міжнародного класу Ольга Новікова. Славетні спортивні традиції продовжує і Ангеліна Румянцева, яка стала переможницею чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат у славетному місті Марібор та отримала кубок кращого боксеру чемпіонату Європи. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліцейські відправили на лаву підсудних чоловіка, який допустив ДТП і загибель дружини. Подія сталася у селі Спаське та Трибунарської територіальної громади на трасі Одеса-Рені. Під час досудового розслідування слідчі територіального підрозділу поліції встановили, що 75-річний місцевий житель, керуючи легковим автомобілем «Мазда», під час виїзду на нерегульованому перехресті з другорядної дороги не надав перевагу вантажному автомобілю з напівпричепом «МАН» під керуванням 55-річного жителя Полтавщини, що рухався головною дорогою, та допустив зіткнення із ним. Унаслідок ДТП 69-річна дружина водія «Мазда», яка знаходилася на пасажирському сидінні, травмувалася і була госпіталізована до міської лікарні, де за 3 дні від отриманих травм померла. Водії обох транспортних засобів не постраждали. Їх перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезими. Після проведення низки довготривалих експертиз та інших слідчих дій, слідчі під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури висунули правопорушнику обвинувачення за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Досудове розслідування поліцейські завершили і обвинувальний акт скерували до суду. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Долари США можна придбати за 37 гривень 50 копійок, продати за 38 гривень 18 копійок. Євро – купівля 40 гривень, продаж 40 гривень 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє визмилі мілива хмарність без опадів. Вітер північно-східний, вдень південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0-2 градуси тепла, вдень 13-15 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.